У Кремлі відбулася так звана церемонія інавгурації Володимира Путіна. Кривавий диктатор розпочав свій п'ятий термін на посаді президента РФ терміном на 6 років. У своїй промові Путін обіцяв росіянам, що виправдає їхню довіру. Ключовим пріоритетом для РФ він назвав збереження народу, вікових цінностей та традицій. Клянусь при осуществлении полномочий президента Российской Федерации уважать и охранять права и свободы человека и гражданина, соблюдать и защищать Конституцию Российской Федерации, защищать суверенитет и независимость, безопасность и целостность государства, верно служить народу. Путін також сказав, що Росія гідно пройде через важкий рубежний період і стане ще сильнішою. У промові він додав, що розмова із Заходом можлива, але не з позиції сили та власної винятковості. Вибір за ними. Намерені ли вони і далі пытаться сдерживать развитие Росії, продовжувати політику агресії, не прекращающегося годами давлення на нашу страну, или же искать путь к сотрудничеству и миру. Повторю, разговор, в том числе по вопросам безопасности, стратегической стабильности, возможен, но не с позиции силы, без всякого высокомерия, чванства и собственной исключительности, а только на равных, уважая интересы друг друга. Також на церемонії у Кремлі Путін пообіцяв захищати права і свободи людини і громадянина. Але результати залежать від самих росіян, адже саме вони повинні помирати заради амбіцій Путіна. Дорогие друзья, буду делать все необходимое, все, что в моих силах, чтобы оправдать ваше доверие. Использовать для этого все полномочия главы государства, которые закреплены в Конституции. При этом подчеркну, результаты этой работы в решающей степени зависят от нашего единства и сплоченности, от общего стремления приносить пользу Отечеству, защищать его, трудиться с полной отдачей. Також на інавгурації був Рамзан Кадиров. Дон-дон ледь рухався, але підтримати Путіна таки прийшов. Як звичайно, розвитие до процвітання, победы, мировой порядок жду от президента. Є, которые шакалы, которые не оставляют нас нормально жить, но надо поэтому внешне выйти и надо приучить этих шакалов. Нормальної житті. Поэтому тогда только вони оставят нас нормальне життя. Володимир Путін після інавгурації та параду президентського полку відвідав молебень, яку провів Кирил. «Ми міцно молимося за вас», – сказав патріарх московський Володимиру Путіну. Також Кирил побажав кривавому диктатору залишатися у владі до кінця століття. День, коли ви вновь призиваєте зайняти найвисокий пост в нашій країні, стати президентом Росії, мы крепко молимся за вас. Мы знаем, что эти слова для вас не пустой звук, что вы сами молитесь. Ну, и с дерзновением скажу, дай Бог, чтобы конец века и был означал конец вашего пребывания во власти. У вас есть все для того, чтобы долго и успешно совершать это великое служение Родине. Нагадаю, що МЗС Україна напередодні наголосила, що не бачить правових підстав для визнання Путіна легітимним президентом, а також закликало інші держави та громадські організації не визнавати результати російських псевдовиборів.